людство створило багато дивовижних речей. І щоб їх побачити, потрібно лише поглянути на вікно. А ви любите гуляти вулицями рідного міста? А подобається дивитися на вікна будинків? Скільки завгодно їх розглядаєте, жодного схожого не знайдете. Вони всі абсолютно різні. І не тільки тому, що знаходяться на різній висоті. І не тільки, що пофарбовані в різні кольори. І не тільки тому, що створені з різних матеріалів і мають різні форми. Їх відрізняє інше. Помітили, що закриває кімнати від яскравих сонячних променів. А ще від цікавих поглядів. Вікна відрізняють штори. Так, саме вони роблять наші віконця такими неповторними. В кімнаті зі шторами завжди затишніше. Але ми їх помічаємо лише, коли вони зникають. І забирають з собою весь затишок. А скільки разів штори приходили на допомогу? В них кутилися від холоду, як в ковдру. З них шили бальні сукні. По них вибиралися із вікон замків. В них просто ховалися, не вважаючи потрапити на очі. Вам здається, що це просто шматок тканини і нічого більше? Та що особливого в них може бути? Виявляється, особливе в шторах все. І вигляд, і колір, і розмір. І те, з чого вони зроблені. Навіть те, як вони висять. Як вони піднімаються і опускаються. Виявляється, все це дуже важливо. І має особливе значення. Але, як то кажуть, все по черзі. Шторами називають віконні завіси, які можна розсунути в сторони або підняти вгору. Сучасні штори складаються з різних частин. Від того, якими ці частини бувають, залежить стиль штор. Найвідоміші частини штор – це портьєри та гардини. Слово «портьєра» французьке. Воно походить від слова «порт», що французькою мовою означає «двері». Раніше так називали завісу щільної тканини, якою прикривали двері. Сьогодні портьєрами називають щільні і важкі штори на підкладці. Слово «гардина» прийшло до нас з Нідерландів. Ним називають віконні завіси з легких і прозорих тканин. Гардини зазвичай кріплять за портьєрами. А ось ламбрекен кріплять поверх портьєр і над ними. Він потрібен, щоб закрити від очей шторний карниз. Карниз – це пристрій, схожий на поперечину, що розташовується горизонтально. Кріпиться він до стіни або стелі, або до самого вікна. Ламбрекен – це прикраса вікон і дверей. Він повинен дивувати своєю красою. Напевно, тому він так і називається. Адже французькою ламбрекен означає прикраса. Ламбрекени бувають жорсткими і м'якими. Жорсткі називають бандо, а м'які – сваги. Іноді замість ламбрекенів карнизи прикрашають перекидами. Це коли тканини обвивають карниз і звисають донизу. Щоб портри не перешкоджали світлу, їх збирають по боках вікон і закріплюють шнурами або смужками тканини. Такі шнури і смужки тканини називаються підхватами. Іноді їх прикрашають вишивкою, а ще каміннями та стрічками. Штори прийнято вішати на карниз. А ось як він з'явився над вікном, це не просто історія. Це легенда.
Кажуть, у давнину шляхетний лицар прикріпив спис над вікном прекрасної дами і перекинув через спис свій плащ. А знаєте, навіщо? Щоб суперники не дивилися на даму його серця. Але це лише легенда. Зробити зі списа карниз для штор здогадалися набагато раніше шляхетного лицаря. Перші карнизи з'явилися за часів стародавнього Єгипту. У той час люди стали прикрашати свої оселі. І штори, і карнизи єгиптяни виготовляли з бамбуку. А ось перші штори з'явилися набагато раніше. Вони були хутряними. В давні часи люди завішували вхід до печери шкурами. Так наші давні предки рятували своє житло від вітру, холоду, снігу, дощу. А ось вікна вони ще не закривали, адже і вікон тоді нормальних в їхніх будинках не було. Були якісь невеликі отвори. Крізь них всередину житла пробувалося світло, а ще заходило свіже повітря. Але поступово люди навчилися робити тканини. Тканина йшла на одяг і штори. У стародавньому Єгипті штори стали справжньою окрасою. Їх прикрашали не прості малюнки, а магічні знаки. Приблизно в той час в стародавньому Вавилоні штори стали прикрашати бахромою і вишивкою. Бахрома мала походження від арабського слова. Воно означало «мереживо». Бахрома – це стрічка або тасьма зі звисаючими з одного боку або нитками, або шнурками, або підвісками. Розкішний стиль з бахромою дуже швидко підкорив і стародавній Схід, і Європу. Від пекельного сонця жителі стародавньої Греції рятували яскраві кольорові завіси. Такі штори розписували фарбами. А найдорожчі завіси прикрашали вишивкою, бахромою і китицями. Китиця – це жмуток ниток або шнурків, зв'язаний з одного кінця до купи. До речі, наші козаки також прикрашали одяг і шаблі китицями. Римляни теж намагалися застосовувати все найкраще, що було в інших народів. Тому їх будинки прикрашали витончені штори на вікнах. Кімнати відділялися завісами в дверях. У Римі з'явився особливий тип штор. Їх пізніше так і називали римськими. Римські штори – це рівне полотно тканини, розділене на однакові частини. У кожну таку частину вшивають жорсткі планки. Коли римську штору піднімають, вона складається вгору, як гармошка. А коли така штора опущена, вона рівна і гладка, немов стіна. Римські штори зараз користуються великим попитом. У Візантії теж вішали штори не тільки на вікна, а й на двері. Але візантійські штори відрізнялися від інших особливою розкішю. Часто їх робили з дуже цінного китайського шовку. До них додавали золоті вишивки та прикраси. Вікна палаців арабських правителів Сходу закривали штори, розшиті витими арабесками. Арабеска – це арабський орнамент. Він дуже складний і дивовижний, з геометричною та рослинною тематикою. У південних країнах легкі повітряні штори рятували від палючого сонця, а в північних країнах товсті щільні штори захищали від холодних протягів. Вікна середньовічних замків були дуже вузькими. Їх закривали вощеним або промасленим папером. І лише в дуже великих будинках вікна завішували шматками тканини. Ця тканина захищала від проникнення сонячного світла та холоду. Шторами служили прості шматки тканини. Тканина була грубою та погано обробленою. Згодом вікна в будинках Європи змінилися. Їх стали робити круглими або навпівкруглими. Але вони досі залишилися зовсім невеликими. Щоб сонечко все-таки потрапляло всередину кімнат, фіранками стали закривати лише половинку вікна. Великими портьєрами розділяли на частини величезні холодні зали. А щоб протяги не заважали спати, над ліжком робили балдахіни. Балдахін –
Це намет щільної тканини з круглим або квадратним дахом. Такі ж балдахіни прикрашали спальні мешканців південних країн. Тільки там їх робили з легких і прозорих тканин. Такі балдахіни потрібні були для захисту від комах. 500 років тому все змінилося. Штори тепер не тільки захищали від спеки або холоду. Вони прикрашали будинок. У цей час в Європі почали виробляти тонкі тканини – муслін і тонкий газ. Муслін – це легка і ніжна тканина. Вона гарно складається та пропускає повітря. Тонкий газ – це тонка, прозора, невагома тканина. Завдяки мусліну і тонкому газу з'явилися гардини. Вони захищали від сонця і чужих очей. Гардини вішали на металевих карнизах, на гачки в одне полотно. Портьєри захищали від протягів і шуму, а гардини давали усамітнення. Правда, і штори, і гардини на той час виглядали просто і навіть дуже скромно. Але скромно не означає нудно. Тканини з бавовни розмальовували різними кольорами. А на оксамит або парчу наносили складне ручне набивання. Оксамит – це тканина з натурального шовка з густим розрізним ворсом на лицьовому боці. Походить з Індії. В Україні ця тканина відома з часів Київської Русі. Про неї згадував автор у слові о полку Ігоровім. Парча – це важка тканина на шовковій основі. В неї вплетена металева нитка із золота або срібла. Слово «парча» має перське походження. Така тканина цінувалась набагато більше цінних металів і хутра. Була доступна лише найбагатшим людям. З'явилася вона у Візантії. Там майстри довго оберігали секрет її виготовлення. Розкриття таємниць виробництва дорівнювалося державній зраді. Каралося смертю. Ці і так коштовні тканини для штор оздоблювалися набійками. Тобто набивали візерунок. Заздалегідь візерунок вирізали на дерев'яній дошці. Дошку змочували у фарбі і робили відбиток на тканині. Таким чином штори стали найдорогоціннішим видом мистецтва. Приблизно 4 століття тому на шторах з'явилися перші ламбрекени. І на зміну простим портьєрам і гардинам прийшли неповторні штори з набивними малюнками. В той час набивали на тканині листя, гілки дерев, квіти, а ще обшивали золотими торочками. Для штор використовували розкішний оксамит і шовк. Тканину збирали у вигляді фестонів. Фестони – це складки з провисанням тканин. Вони нагадують хвилю. В ті часи красивими вважалися насичені тони синього, зеленого, жовтого, червоного кольору в поєднанні з білим і золотим. Штори прикрашали китицями, бахромою і срібним або золотим шнуром. Ламбрекени того часу складалися з декількох деталей. Їх прикрашали вишитим листям і квітами, а великі золоті кисті робили його ще пишніше. Крім шовку та парчі, робили штори з тканин простіших. Дуже любили тоді англійські ситцеві тканини з малюнками фруктів і рідкісних квітів. Особливу розкіш дивовижним візерункам надавали позолочені і посріблені деталі. Цією ж тканиною, що і вікна, прикрашали двері. На позолочених карнизах для штор сяяли різьблені мушлі і листя. Бічні полотна штор кріпили до скульптурних фігур. Їх встановлювали по обидва боки вікна. Такі фігури називалися каріатидами. Каріатида – це підпора у вигляді жіночої фігури, яка підтримує балку. Саме тоді вперше намагаються підібрати колір штор під колір тканин на меблях. Іноді для їх виготовлення використовують одну і ту ж тканину. В цей же час вперше з'являються штори, які можна піднімати. Але так було наскрізь. В будинках простих французів все залишалося, як раніше. Одні завіси з тонкої тканини захищали вдень від спеки. Інші, більш щільні, рятували ночами від холоду. В Англії в той час гардини були рідкістю. Вони зустрічалися тільки в багатих будинках. Приблизно 300 років тому з'являється інше бачення на завіси. На зміну яскравим і пишним тонам прийшли легкі пастельні.
Ніжний рожевий і перламутровий. Фісташковий і світло-блакитний. Поєднання золотого і білого. Ось якими фарбами наповнилися будинки в ті далекі часи. Тепер штори шиють з шовку і легкого гобелену. Гобелен – це безворсовий килим з малюнком, витканий вручну. Слово «гобелен» виникло у Франції в 17 столітті. Саме там відкрилася королівська мануфактура братів гобеленів. З того часу вироби паризької мануфактури стали називатися за ім'ям майстрів, які їх виготовляли. А витка на покотах або в центрі королівська лілія була їх фірмовим підписом. У той час гобелени ткали з кольорових, шовкових та вовняних ниток окремими смугами. Потім смуги зшивалися. Виготовлення одного гобелена займало кілька місяців. Іноді над ними працювало близько 10 осіб. Гобелени були популярними в Європі протягом багатьох століть. Їх вішали на стіни та вікна не лише через їх велику цінність. А ще й для того, щоб захиститися від холоду та протягів кам'яних будівель. Згодом функціональність гобеленів відійшла на другий план. Тоді їх стали дорівнювати до витворів мистецтва. А ми повертаємося до легких штор. В них стає більше бантів, стрічок і рючів. Що таке банти? Зрозуміло. Стрічки? Та зрозуміло. А що таке рюші? Рюші або рюш – це густо зібрана смужка тканини. Стрічка складається так, щоб утворювати ефект хвилі. Її доповнюють візерунки у вигляді мушлів, а ще квітів і квіткових гірлянд. На портьєрах стали зображати скелі і гроти. Грот – це невелика печера, яка має широкий вхід. Вона надає місцевості загадковість і таємничість. Портьєрів на вікні могло бути декілька шарів. Але головна прикраса вікон в ту пору – розкішний ламбрекен. Ламбрекени того часу складалися з декількох деталей. Вибір тканини став набагато більше. До шовку і дамаска додалися жакард, муар, вуаль і серпанок. Жакард – це тканина з великими рельєфними візерунками. Має складне плетіння з 20 і більше ниток. Назву ця тканина отримала від винахідника Жозефа Марії Жакарда. Він сконструював тканський станок для виготовлення такої тканини. Муар – це шовкова тканина з мінливим блиском і переливами. Ефект блиску досягається внаслідок нерівномірного ущільнення різних ділянок тканини під гарячим тиском. Французьке слово «муар» утворене від дієслова «робити блиск на тканині». Традиційна сфера вживання муарової тканини – це виробництво орденських стрічок. Вуаль – це прозора тканина або просто сітка. Французькою це слово означає «покривало» або «завіса». Це тому, що вона кріпилася на жіночому капелюшку для того, щоб закривати обличчя, як гарне полотно для вікна. Серпанок – це надзвичайно легка, прозора бавовняна тканина, яка дуже добре драпірується. Для того, щоб штори нового покоління не псувалися швидко, був придуманий новий карниз. З'явилися перші карнизи з роликів і шнурів. Зараз ми її знаємо як розсобний механізм. Тепер зашторювати можна було в нахлест. Тобто одна половина шторі закладала за іншу. В цей же час англієць Томас Чіппіндейл
придумав дерев'яний ламбрекен. Це ще один відмінний знак того часу. Всередині позаминулого століття вид штор знову змінився. Штори були так само розкішні, але по-іншому. Тепер стало модно вішати якомога більше штор. Не менш 4, а то й 5 шарів завіс. Верхня завіса, нижня портьєра з легкої тканини, додаткова завіса і штори. А ще й гірлянду зверху вішали замість ламбрекену. Одні говорили, що це ознака достатку, інші лише підсміювалися. Але всі говорили, що вони захищають від протягів. Трішки пізніше з'явилися особливі скляні фіранки. Їх шили з дуже тонкої тканини і вішали впритул до скла. Такі штори були потрібні, щоб захиститися від комарів. Для карнизів придумували спеціальні наконечники. Наконечники були у вигляді спиців віньків, тварин і птахів. Тоді в пошані була важка бахрома на шторах. Вона була різного кольору. При цьому колір штор не повинен був збігатися з обивкою меблів. У другій половині 19 століття мода змінилася. Штори знову стали прикрашати китицями та бахромою. Обивка меблів знову повинна була збігатися з кольором портьєр. А на самі штори кріпили смужки, а ще квіти світлих тонів. До кінця 19 століття про ламбрекени вже ніхто не згадував. Проте мережа міцно прив'язалася до скляних фіранків і нижніх гардин. На дверях і спальнях штори підв'язувалися стрічкою в центрі. Така форма штор потім отримала назву «пісочний годинник». А щоб штори довго зберігали тепло і свій вигляд, до них стали пришивати підкладкову тканину. Невдовзі в моду входять жалюзі. Патент на винахід жалюзі отримав американець Джон Хемптон. Це сталося 170 років тому. Але історія жалюзі почалася набагато раніше. Одні вважають, що батьківщина жалюзі – Китай. Там щось подібне до жалюзі винайшли ще 1000 років тому. Інші кажуть, що придумали жалюзі в Європі. І це сталося аж в середні віки. Але точно відомо лише одне. Жалюзі – слово французьке. Також відомо, що жалюзі дуже сподобалися королю Франції Людовіку XIV. З його легкої руки вони стали обов'язковою частиною французьких вікон. Правда, спочатку жалюзі не відкривалися. Як приробили дощечки, так вони і залишалися нерухомими. Їх обшивали тканиною за смаком господарів. До речі, рейки у жалюзі ставилися тільки горизонтально. Вертикально вішали лише клаптики матерії у дверей. Але згодом жалюзі потрапили до Америки. Там їх і запримітив Джон Хемптон. І тепер у нас є жалюзі і вертикальні, і горизонтальні з рейками, що повертаються. Вони можуть прикрасити будь-яку кімнату. Особливого догляду за ними не потрібно. Головне, тільки вчасно рейки від пилу протирати. Сьогодні, крім жалюзі, ми можемо вибрати найрізноманітніші штори. Ось, наприклад, прямі портьєри. Це прості відрізи тканини, які висять прямо. Вони підходять для будь-якої кімнати. Вони можуть бути простими, фігурними, на синтепоні або стьобаними. Стьобані штори зроблені на підкладці і прошиті великими стіпками. Підкладка надає вицвітати тканині, а ще захищає від протягів і поглинає звук. Штори на люверсах теж не були популярності. Люверси – це такі круглі петельки. Через них просовують карниз. Штори з м'якими виразними складками від люверсів чудово прикрасять ваші вікна. Ще одні дуже популярні штори – прісцили. Вони мають два широких полотна тканини. Їх вішають хрест-навхрест і закріплюють на різних краях вікна.
Лондонські або інакше англійські штори. Бачили такі? Це плоскі штори з глибокими складками з боків. При піднятті штор складки розкриваються зсередини. При цьому видно інший малюнок або колір, прихований складками. Італійські штори – це штори, які розсуваються. Їх роблять з щільних тканин. Щоб впустити світло в кімнату, краї піднімають і закріплюють гачком на самому карнизі. Коли італійська штора складена, складки утворюються в її верхній частині. А якщо її розправити, то вийде плоский екран. В такому вигляді італійська штора не пропустить навіть крихітний сонячний промінчик. Японські штори – це рівні полотна тканини. Вони закріплені на кінцях жорсткими вставками і нагадують вертикальні жалюзі. Але розгорнути полотна не можна. Малюнок тканини в складках японських штор не псується і не змінюється, на відміну від багатьох інших. Китайські штори повинні приховати неприємний вид за вікном. Їх полотно лише одне на отворі вікна. Такі штори піднімаються вручну. Вони фіксуються на будь-якій висоті за допомогою тасьми або стрічки. Рулонні штори роблять із цільного полотна тканини. Розмір відповідає вікну або дверям. Працюють рулонні штори дуже просто. Полотно тканини збирається вгору. Водночас воно згортається в рулон, як у вертикальних жалюзі. Розкішні і помпезні імператорські штори є класикою віконного дизайну. Вони дуже ефектно виглядають і здатні прикрасти інтер'єр будь-якої кімнати. Зовні імператорська штора нагадує звичайну, недбало підхоплену завісу. Це не зовсім так. Вона має особливу технологію обробки і незвичайний крій. Драпірування імператорської штори дає величезний простір для творчості. Зовнішній вигляд вікна буде залежати від обраних матеріалів. А ще від способу драпірування і кількості підрізів. Доповнити шторну композицію можна штучними квітами, китицями, шнурами і бахромою. Цікаво виглядає прикраса у вигляді підвісок і ниток намистин. Цей вид портьєр має виключно декоративні функції. Штору не можна пересувати. Вона покликана створювати красиву композицію на вікні, а не захищати від сонця або сторонніх очей. Тому до пари завісам додають органзу, тюль або вуаль. Імператорські штори – один з найбільш складних варіантів прикрашання вікон. Вони мають особливий крій. Нитяна штора або серпанок – це вільні хвилясті нитки. Нитяне полотно може бути з бавовни, синтетики, льону або бамбуку. Серпанок може бути різних кольорів. Різні забарвлення можна поєднувати на одному вікні. Нитяні штори стануть додатковим джерелом кольору в приміщенні. А ще створять настрій і не набриднуть довгий час. До того ж, вони пропускають світло і повітря. А ще легкі в догляді. Адже кожна нитка серпанку оброблена особливим складом. І це далеко не всі штори, що є на світі. Але будь-які штори прикрасять ваш будинок. А ще принесуть в нього спокій і затишок. Головне, що нам треба завжди пам'ятати про штори, це те, що за ними ховаються усі ваші секрети. І великі, і маленькі. Ось тільки мрії не сховає жодна штора, навіть найщільніша. Та й навіщо їх ховати, коли навколо такий дивовижний світ?